До акції приєднались понад 300 миколаївців. Над площею в центрі міста майоріли прапори України і етнічні прапори кримських татар. Серед учасників і Феруза Ібрагімова, переселенка з Криму. Розповідає, зворушена такою підтримкою городян. Це вираження моєго протесту, це вираження моєго несогласия, це вираження моєї надіжди. Це життя. Дуже багато мої друзі прийшли, знайомі. Очень неравнодушные люди пришли, которые против этого всего, которые очень любят Крым и которые знают, что Крым – это Украина. Неля Яровенко – одна з учасників акції. Розповідає, з Кримом пов'язано майже не все її життя. С Крымом я впервые столкнулась очень много лет назад. Мой отец военный, и Крым я знала только как путешествие, как отдых, эти прекрасные горы, теплое море. А второй раз я столкнулась, когда случилась у моего отца в бригаде беда. И 4 года назад погиб офицер Карачевский. Надеюсь, все наладится, и мы поддержим крымских татар. Щоб повернути Крим, треба змінити на краще життя в усій країні. До цього закликав заступник міського голови Юрій Степанець, якого багато хто з присутніх знає ще й за позивним «Апостол». Адже 2014-му чоловік захищав Україну у зоні проведення антитерористичної операції. Многие мене спрашивають, що я можу зробити для того, щоб повернути частину нашої території, щоб Крим став вновь українським. Я вам скажу, що в наших силах зробити так, щоб наша країна встала с колен, чтобы наша страна была такой, чтобы каждый житель Крыма захотел вернуться в состав Украины. На згадку про кримських татар, які постраждали від переслідувань і шануючи пам'ять воїнів, загиблих на сході України, городяни поклали червоні гвоздики до меморіалу «Струни пам'яті». Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.